зараз новини у студії Ірина Хохотра. Вітаю вас сьогодні у випуску. За добу на Вінниччині виявлено 27 нових випадків COVID-19. Чи не зарано в області послабили карантин? Підприємці, які торгують на речових ринках, вийшли на акцію протесту, що вимагали. Після двомісячної перерви у вінницьких прозорих офісах відновили прийом громадян, які послуги надають і за яких умов. У Вінниці підприємці, які торгують на базарах непродовольчими товарами, вийшли на акцію протесту. Люди хочуть, аби із послабленням карантину на ринках дозволили торгувати і їм. Серед інших вимог – це податкові канікули на увесь період карантину, розповіла Суспільному Тетяна Водульчук. Вона – одна з учасниць акції. Більше матеріалі Руслани Ткачук. Центральний ринок Вінниці сьогодні. Він один із трьох у місті, де окрім продуктів є й ядки з непродовольчими товарами. Від початку карантину вони зачинені, на контейнерах замки, між рядами порожньо. А це один із вінницьких торгових центрів. Від учора тут відкрили магазини з одягом, ювелірними виробами, канцелярією. Чому одним торгувати непродовольчими товарами можна, іншим – ні? Сьогодні під стіни мерії з таким питанням прийшли підприємці, які свій товар реалізовують на базарах. За підрахунками Суспільного, зібралося понад 300 людей. Серед них – Світлана. Вже 26 років жінка торгує шкірянками на центральному ринку. Розповідає, це єдиний її дохід. Говорить, що на свіжому повітрі зараженість менше підхопити коронавірус, ну тим паче відкривають закриті приміщення, а відкриті не відкривають. Якщо відкриваються всі, значить мають бути всі. Якщо зачинені всі, значить мають зачинені бути всі. Вже понабирались боргів, вже нема за що жити. 15 років на ринку урожай канцелярією іграшками торгує Тетяна Водульчук. Сьогодні вона теж прийшла під стіни мерії. Торгові центри працюють, їм дозволили, ринкам ні. Я думаю, що ми в однакових умовах. Чому їм можна, а нам ні? Місце між людьми, між ракушками достатньо, щоб люди прийшли. Людей черг в нас немає, ніколи не було. А тепер після двох місяців, я думаю, їм того не буде. Но платити за охорону нам треба, за оренду нам платити треба. А з чого, як ми вже сидимо без копійки? А це Олексій Кошин. До коронакризи на центральному ринку продавав деталі до велосипедів. Каже, товар сезонний і якщо зараз його не реалізує, втратить вкладені гроші. До кінця сезону нашого залишилось 4 місяці. Тобто ми платимо налоги, виходить, а торгувати залишилось зовсім мало. Вот. Пережили зиму і одразу нас закрили на карантин. Тобто зимою ми нічого не заробляємо. Ініціативну групу запросили на перемовини з міським головою Сергієм Моргуновим. Про що домовилися, учасникам акції озвучила Лілія Грицюк. Це не міськрада рішає, це рішає наш Кабмін. Тобто, відповідно, буде туди доложено, показано відео, що ви тут стоїте всі, це не один ринок. І в течені саме позже 3 дні, може завтра, то сьогодні це вже в Києві будуть знати. Но нам скажуть, може сьогодні, завтра, то три дні, не більше. Пізніше на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Моргунов опублікував допис. Ми спільно дійшли рішення направити звернення до Вінницької облдержадміністрації, уряду та президента, переглянути останню постанову Кабміну щодо пом'якшення карантинних обмежень і дозволити непродовольчим ринкам працювати з суворим дотриманням санітарних вимог. 3 дні почекають, а далі, якщо їх не почують, зберуться знову, кажуть підприємці. За словами ж речниці Нацполіції області Анни Олійник, під час сьогоднішньої акції порушень вони не зафіксували. Руслана Ткачук, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Нагадаю, згідно з останньою постановою Кабміну, з 11 травня в Україні дозволено роботу частини закладів і певних видів діяльності, однак за умови дотримання протиепідемічних заходів. Що дозволено від учора, ви зараз бачите на екрані. Про базари і реалізацію там непродовольчих товарів у цьому списку немає. І продовжуємо випуск. За добу в області виявлено 27 нових випадків захворювання на коронавірус. На тепер маємо 580 випадків COVID-19, з них 6 летальні і 309 хворих одужали. Всього підозр 907 – це дані обласного лабораторного центру на 11 ранку. Ось на цій карті ви бачите, де є хворі і скільки їх. На стаціонарному лікуванні в області перебуває 70 людей, з них 8 – це діти. На амбулаторному – 195. Про це на онлайн-брифінгу розповів голова облдержадміністрації Владислав Скальський. Серед підтверджених випадків
Коронавірусу на сьогоднішній день 8 випадків важкого ступеня знаходяться на кисневій підтримці. Один пацієнт 46 років знаходиться на апараті штучної вентиляції легенів. Решта 7 пацієнтів на апараті СІПАП. Карантин в області послабили зарано, каже головний санітарний лікар у Вінницькій області Валентина Зайцева, бо кількість ковідних хворих продовжує зростати. Пішла друга хвиля, заповнена перша лікарня зараз. У нас такого не було, щоб повністю вже була заповнена перша лікарня. Збільшилась кількість після травневих свят. Я не вважаю, що послаблення карантину – це є гарною мірою, тому що люди не зрозуміли, що це надзвичайно серйозне, коварне захворювання. Розпочинається легко, 37,2 буває, 37,3, а 8-9 день іде так. Такий кризис, такий розгар хвороби, що стають дуже-дуже важкими. Як розповіла Суспільному головний обласний інфекціоніст Лариса Мороз, стаціонар першої лікарні нині заповнений на 55%. Тепер сюди доправлятимуть лише важких хворих, інших перенаправлятимуть до районки. В Україні ж за минулу добу ще в 375 людей підтвердили коронавірус, майже чверть із них – це медики. На цій карті ви можете побачити, де є недужі і скільки їх – це ранкові дані від Міністерства охорони здоров'я. Найбільше хворих у Чернівецькій області та Києві. Загалом від початку пандемії в Україні інфікувалися понад 16 тисяч людей. Кожен п'ятий пацієнт уже одужав, а 425 людей померло. Вони сьогодні на передовій, отримуючи зарплатню в межах 4000 гривень, працюють із пацієнтами, наражаючи на небезпеку власні життя і своїх родин. Так про своїх колег розповідає головний лікар Калинівської центральної районної лікарні Владислав Головащенко. У Міжнародний день медичних сестер наша Ольга Орел поспілкувалася із тими, хто працює із ковідними хворими. Ніна Ганчук два тижні повернулася додому з лікарні. 17 днів жінка пролежала в Калинівській районці з діагнозом коронавірус. Крім того, у неї діабет і онко. Медики, каже жінка, витягли її з того світу. Медсестри по 3-4 рази ночі заходили, міряли мені, щоб був кислород в крові. Брали кров. У мене дуже погані вени. Шукали, кололи. Це перший корпус Калинівської центральної районної лікарні. Саме сюди на початку квітня доправили Ніну Ганчук. Приймають пацієнтів у відділенні екстреної невідкладної допомоги. Реєструє їх медична сестра Тетяна Панасюк. Вона ж була на зміні, коли поступила і перша захворіла на коронавірус в районі. 6 числа ми приймали хвору. І нам доставила швидка. Далі у пацієнта беруть зразки для експрес-тесту на коронавірус і відправляють на рентген. Ми не знаємо точно, чи вона хвора чи ні. З підозрою. Спочатку було лячно, тепер не лячно. Далі вже на другому поверсі у хворого беруть зразки для ПЛР-дослідження і тут йому надають симптоматичне лікування. Кожен хворий у нас, який не пройшов ПЛР-тесту, знаходиться тут. І ми до нього відносимося як до підозри на ковід. З 8 по 26 квітня 13 медиків лікарні, розповідає Галина Криволапчук, самоізолювалися, аби рятувати пацієнтів. Жили в одному з корпусів закладу. Серед них – одна лікарка та 6 медсестер і стільки ж молодших медичних сестер. Тут було повно для всіх роботи. Це годування, це прибирання. Три рази в день проводиться дезінфекція в палаті. Всі хочуть поговорити, заспокоїти, пожалітись, поплакати комусь. Це все як звичайний пацієнт, тільки в трошечки страшніших умовах. У відділенні це один живий організм. Не буде мене, дівчата не зможуть без мене. Не буде дівчат, я без них взагалі нічого не зможу. Перелік обов'язків медичної сестри досить великий, каже Галина Криволапчук. Від уколів та переливання крові до відбору тестів та оформлення документації. Заробітна плата в межах 4000. Робочих рук не вистачає, розповідає медик. На сьогоднішній день в мене є вже всі, весь персонал, але вже на вчорашній день мене ще не вистачало дві ставки медичних сестер. Проблема в низькій оплаті. У нас ставка йде 3600 гривень, так? І це медичні сестри. Санітарки мого відділення – це 2700. Ну, ви робіть висновок. Юля Лапінська перший день, як вийшла на роботу. У неї 15 років стажу, і до цього вона працювала в хірургічному корпусі. Саме там в квітні зафіксували спалах захворювання на COVID-19. Тоді, розповідає жінка, зараження уникла і тепер ризикнула вийти працювати в інфекційне відділення. Тоді із 43 медиків, яких вразив коронавірус, жодного не було з інфекційного. На роботу треба ходити, обіцяли нам доплати. Будемо чекати.
Нині в Калинівській центральній районній лікарні працює 220 медичних сестер і стільки ж санітарок. Якщо порівнювати з європейськими країнами, з країнами-сусідами, дійсно в Україні найнижча зарплата на сьогоднішній день медичного працівника. Міністр нам з 1 липня обіцяє підвищення заробітної платні вже на 50%. Ну, це буду вважати так непоганий крок на сьогоднішній день. Сьогодні вона не може привітати їх з професійним святом. Оговтується від перенесеного коронавірусу. Ніна Ганчук каже, піде до своїх рятівниць з квітами після завершення карантину. Хочеться. Я їм написала в Фейсбуці, написала благодарність. Дуже благодарна дівчинка. Навіть не можу виразити, як я їм благодарна. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. У прозорих офісах міста відновлено прийом громадян. До цього майже 2 місяці ЦНАПи працювали в режимі онлайн, розповіла заступниця директора міського департаменту адмінпослуг Олена Гузлякова. Додає, відвідувачів приймають за попереднім записом, а ось консультують телефоном. Наталя Колодій продовжить. Серед перших відвідувачів після послаблення карантину у центрі надання адмінпослуг, що у мерії, Роман. Каже, його питання онлайн не вирішити. На прийом записався завчасно. Це реєстрація прав на нерухоме майно, воно відбувається особисто власником або по довіреності нотаріусом засвідчено. До цього прозорі офіси працювали у режимі онлайн, розповідає заступниця директора міського департаменту адмінпослуг Олена Гузлякова. Додає, за майже 2 місяці дистанційної роботи надали 3800 послуг. Сьогодні ж прийом відвідувачів відновили. При вході усім проводять температурний скринінг. Також є дезінфектор для обробки рук. Приймаємо ми громадян зараз із збереженням всіх протиепідемічних заходів. При собі просимо мати маски, захисні рукавиці. Додає, серед послуг, які надаватимуть у центрі. Це реєстрація місця проживання, це реєстрація фізичних і юридичних осіб, це послуга «Е-малятко», це послуга щодо витягу з державного, отримання витягу з державного земельного кадастру, тобто це основні послуги, за якими можна зараз записатися. Доброго дня, кол-центр прозорого офісу, слухаю вас. Адміністраторка центру Альона Мацько приймає дзвінки від громадян, говорить, формує попередній запис. Є попередній запис, який можна здійснити через персональний кабінет, зареєструвавшись попередньо на сайті міської ради в персональному кабінеті. Також можна зателефонувати на рецепцію, записатися через попередній запис і можна на кол-центр за нашим номером зателефонувати і здійснити попередній запис. Одночасно в центрі працює не більше 15 осіб. Всі дотримуються дистанції. Адміністраторка Ольга Сивак розповідає, в перший день прийому після послаблення карантину ажіотажу немає. Ми зараз побачимо, сьогодні перший день. Поки що хорошо, нормально. Консультації ж адміністратори надають телефоном. За словами Олени Гузлякової, заступниці директора міського департаменту адмінпослуг, у такому ж режимі відсьогодні працюють і інші прозорі офіси міста. А таких у Вінниці 4. Наталя Колодій і Вадим Навчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що обираєте Суспільне. Побачимося.